п'ятничного ранку бригада водолазів мобільного рятувального центру, що базується у селі П'ятихатки, прибула до Тацинківського пляжу річки Стугна з щорічною важливою місією. Це очистка підводної акваторії міського пляжу від мусора, бутилок, стекла, камней і все, що там буде. Ми з ними працюємо четвертий рік. Перший рік, що в нас там Ржищів буде, це чотири. Я дуже задоволена працею цих хлопців. Вони відпрацьовують. Вони і водорослі чистять, і дно чистять. Депутатами виділені кошти на сесії міської ради. Оця процедура чистки цього дна і процедура чистки дна на автостанції, де у нас масове місце відпочинку людей, міський обійдеться в сумі 9900 гривень. Окрім очистки від сміття в акваторії цього пляжу, будуть проведені інші підготовчі до сезону відпочинку роботи. Глибина замірюється, виставляються буйки. Перед відкриттям купального самосезону, десь за тиждень, ми привозимо в лабораторію, відбираються проби води, відбираються проби піску. Після цього, коли є аналізи, вивішується на там стенді, на стенді вивішується доступ, робиться паспорт пляжу, підписується Державну службу надзвичайних ситуацій, санстанцію, ветеринарну службу, зараз вона Держпродспоживслужбою, і затверджується міським головою. Водолази мобільного рятувального центру досліджували чимало водойм нашого району. Зазвичай серед брухту вони знаходили багато різних предметів, небезпечних для людей у воді. В основному це біті бутилки, арматура, ну і колеса від машин попадаються. Це в основному весь мусор. До занурювання водолази готуються ретельно, досліджуючи власне обладнання та одягаючи спецкостюми. Глибина на цій ділянці річки коливається від 6, а подекуди і до 10 метрів. Кожне занурення – ризик, тож водолази при підготовці до нього враховують усі характеристики свого організму. При повищенні давлення потрібно водолазу буде продуватися, щоб уникнути різких перепадів давлення води на барабані перепонки. Одягнувши необхідне спорядження, колеги водолазної служби допомагають своєму товаришу в процесі занурення. Спілкування із водолазом під водою відбувається за допомогою спеціального тросу, який тримає у руці його помічник на березі. Сама вірьовка прив'язана йому на пояс. Одною рукою він держить цю вірьовку, і вже я можу з ним спілкуватися. Я можу зараз йому дати сигнал, як він себе почуває. Він повинен буде мені його вернути. Вернув. Почуває він себе добре. Опісля підйому водолаза на поверхню ми поцікавилися підсумками його пошукової роботи. Дякую Ользі Миколаївні за те, що підтримує тут порядок та чистоту, слідкує за цим. Нам щороку все менше і менше роботи. Стан дна водолази оцінили як задовільний. Серед сміттєвого непотребу лише пластикове сміття та мушля. Відкриття міського пляжу планується на кінець травня. Зараз же на території цієї зони відпочинку тривають роботи з благоустрою, опісля якого відпочивальників порадують приємними обновками. Нові квіти, нові заборчики, новий асортимент буде морозива, нові шезлонги, нові полотенця, нові парасольки. Я знаю, може туди поставимо ще батут якихось кілька дитячих таких для маленьких діток, гойдалочок. Потурбувались на цій зоні відпочинку і про інше комфортне обслуговування у вигляді вбиралень. У цьому році поставили VIP-біотуалети з писюарами, з водою, з милом, з зеркалами. Надіюся, що люди зрозуміють і не знищать мені це все. І будуть з задоволенням користуватися, не бігати до лісу, бо весь ліс в салфетках. До відкриття пляжного сезону буде узгоджена і черговість підвозу бухівчан на маршрутних автобусах. Хочеться думати, що дадуть нам 3 маршрути, щоб було вранці дітям і пенсіонерам, мамам з маленькими дітками, в обід, щоб їх звідси вивезли, молодь завезли, ввечері вже забрали, хто лишиться. Тож пляжний сезон вже не за горами, а тому поради відпочивальникам будуть у нагоді вже зараз. Менше спиртних напоїв,
і дотримуватися техніки безпеки поведінки на воді. Хорошого настрою для відпочинку. Що якщо приїхали відпочивати, забудьте за ті всі проблеми. Просто розслабтеся, відпочиньте, наберіться свіжого повітря, гарного настрою, сонячних променів. Живемо далі, що, незважаючи ні на що. Марина Кочкіна, Володимир Дон, студія «Барт».